У Слов'янську створена робоча група з розробки стратегії розвитку туризму та курортно-рекреаційної діяльності у місті в умовах кризи, викликаної наслідками бойових дій на сході країни. До її складу входять начальники різних відділів виконкому та представники громадськості. На першому засіданні начальник управління інвестицій розповів про перелік основних напрямків стратегії. За основу взяли державну. Перший розділ – це мета, стратегічні цілі та завдання стратегії. Другий розділ – аналіз сучасного стану туризму і курортно-рекреаційної діяльності. Третій пункт – це дорожня карта та напрями реалізації стратегії. Сюди включається нормативно-правова база сфери, безпека туристів, розвиток туристичної інфраструктури. Після розробки загальної стратегії будуть працювати над програмою розвитку Слов'янського курорту, який зараз у поганому стані. Санаторій «Донбас», санаторій «Юбілейний», в своє время там і «Шахтостроїтель» оказували санаторно-курортні услуги. С 2014 года предприятие фактически не работает. Многотысячный коллектив, который предоставлял такие услуги, распался. У такому випадку у членів робочої групи виникло багато запитань. Зокрема, про який розвиток іде мова, якщо санаторії належать «Укрпрофздоровниці». От ви говорите, ми повинні розробити цей план. Ведь у нас вже є ці плани. У нас же есть стратегическое развитие курорта. Скажите, пожалуйста, как мы можем планировать, если мы не знаем? Ведь все-таки мы знаем о том, что курорт принадлежит Укрпрофздравнице, но не городу она принадлежит на данный момент. Как мы будем это делать? Мы не зацикливаемся на одном курорте, который сейчас функционирует, либо плохо функционирует, который принадлежит Укрпрофздравнице. У нас у города есть территории, которые не принадлежат Укрпрофздравнице. Так? У нас есть целый комплекс сопутствующих услуг. У нас є діяльність предпринимателей, керамика. Не курортом єдиним. За словами заступника міського голови Віктора Воропаєва, зацікавити потенційних туристів можна в інший спосіб. Наприклад, проведенням різних заходів. Музеї, виставки, картини, творчество, хендмейд. Посмотрите, сколько у нас открылось кафешек, в которых люди собираются по интересам. Вот. Проведение спортивных мероприятий, причем мероприятия такие, которые уникальны. Проведение спортивных мероприятий людей с ограниченными возможностями. Втім, дехто з членів робочої групи наголошував на тому, що курорт має бути у центрі стратегії. Я вважаю, що ми зараз багато говоримо про туристичний потенціал. Я считаю, что нам не стоит акцентировать на туристическом потенциале. Я считаю, что Славянский курорт – это то место, куда столетиями ехали люди лечиться. Но я бы наоборот, акцентировал на лечебной деятельности. До кінця цього тижня члени робочої групи мають надати пропозиції свого бачення розвитку Слов'янської оздоровниці та загалом стратегії розвитку туризму у місті на найближчі 9 років. Загалом же на створення такої стратегії може знадобитися до 6 місяців роботи.